Сьогодні ми їдемо з чоловіком на маленьку вакейшн на пару днів і хочу вам показати кусочок Канади. Ми будемо їхати по Канаді, не будемо їхати через границю. І через що цікаво, отакі гори ми бачимо, що ми бачимо перед собою. Дуже високі гори, і ми в'їжджати будемо в ті гори і так будемо їхати через гори. Дорога йде через гори. І ця дорога, по якій ми зараз їдемо, вона йде через всю Канаду. Вона йде з одного кінця Канади до самого Торонто, до другого кінця Канади. Вона тягнеться 4 тисячі з чимось кілометрів. 4,5 чи 4 тисячі до Торонто. Отак і тягнеться ця дорога. Височезні гори. І так буду час від часу, щось буде цікаве, буду знімати і показувати. Ось такі величезні гори перед нами. Ой, тут навіть не видно кінця. Дуже високі. І ми заїхали в містечко, яке називається Хоп. І от я вам хочу показати, які тут величезні гори. Бо ми зупинились на заправку, через що можна показати, бо є хвиля часу. Ось такі кругом гори і те містечко, воно є так прямо між горами. Я не знаю, як тут жити, як якісь ливні йдуть, або якісь дощі чи снігопади, не знаю. Але люди живуть, і людей тут багато. І то величеньке таке містечко. Ми зараз будемо йти на підйом. І так 1000 метрів до гори. І там буде перевал, так як і в Карпатах. І ми їдемо аж за цей перевал. І хочу вам показати ще таку красу. Ось такі гори. З обидвох сторін. Ось бачите, були такі місця, що як ми їхали, то 100 кілометрів були гори. 100 кілометрів тягнуться гори і нічого більше між цими горами по дорозі немає. Знаєте, ми їдемо в Кіловню, то є таке містечко в Бритіш Колумбії. І от ми по дорозі, ми тепер є в місті Меріт, бо то дорога далека, їхати 4 години, але ми ще заїжджаємо на заправки по дорозі, бо то є так, знаєте, трохи далеченько. І от я вам хочу показати, дивіться, яка тут красотіща в них. Ось такі в них гори. Тепер на другу половинку. От тут ось так воно все. Бачите? Так воно, знаєте, воно чуть інакше, ніж там, де ми живемо. От між горами є кусочок рівнини, і вже на тій рівнині є те містечко. А решта всього в горах. Повністю все в горах. Але так цікаво то все виглядає. Так, знаєте, все розкидано. От дивлюся магазини навіть. Ось стоїть магазин Доларама. І той магазин так окремо, так би я би сказала, в полі. Біля нього другий є. Але так, знаєте, дуже багато площі такої незадіяної. Там, де ми живемо, такого немає. Там один біля другого притул. А тут воно не задіяне. Я була в магазині, ходила, там такий магазин Маркс, вон там, може бачите, є вивіска Маркс. І я ходила туди, бо думаю, подивлюся, які ціни, щоб порівняти, чи такі, як в нас, чи вони тут і менші є. То я би сказала, що менші. Ціни нижчі є, як в нас. І тут є Canadian Tire, я теж заходила, дивилася. Магазини порівняно з нашими магазинами, то є такі малесенькі.
вони не є такі великі, бо, напевно, менша кількість населення. То я вже з одною там в магазині в цьому з продавщицею вже так зговорилася, слухайте, ну чуть не коліжанки. То капець. Такий народ, знаєте, привітний, дружній, такий, що хоче тобі допомогти. Бо я там купляла, ну, хотіла подивитися на взуття, і то я її питалася, Боже, вона мені по всьому магазині обшукала, щоб мені щось знайти. Знаєте, дуже люди такі привітні. Якби так тут жила, то вже б мала коліжанку. Звідси дуже далеко, тут містечка маленькі, я думаю, що роботу тут не так то просто знайти. То так, як в нас в горах, в Карпатах. Оце є щось подібне. З Карпат їдуть всі кудись в більші міста і тут так само. Хоча я там дивлюся, дивіться, які будинки. Куча народу тут живе. І Макдональдс, і Walmart, і все тут є. То є такі дуже великі магазини. Ну окей. Я вже бачу, що ми зарядилися. Будемо їхати. І зараз ми їдемо біля Оканаган Лейк. Це величезне озеро. Дивіться, яка гора висока, і там на горі повно будинків. Там люди живуть. Досить висока гора. І ми вже в'їжджаємо в Кіловню. Ось зараз переїжджає міст і за мостом буде початок Кіловні. Це місто, в яке ми їдемо. Воно знаходиться приблизно на 320 кілометрів від нас. І тут ми бачимо озеро. Може будемо їхати по нас. Оце велике озеро, понад яким ми весь час їхали. А тут ми його будемо вже переїжджати, воно тягнеться далі. І коли вже переїдемо в цей міст, це вже є початок Кіловні. Бачите, і лодочки, і яхти стоять, і лодочки плавають. Бо це є дуже велике озеро. Оканаган озеро. А тут яка краса, май Бог. Дивіться, по дві сторони. Це вже в самому місці. І тут такі великі, бачите, стоять горщики квітами, і вони скрізь. Ось дивіться, отут. Ми стоїмо на перекрестку, тут ті квіти скрізь. І так виглядає місто гарненьке. З першого погляду будемо бачити, як воно буде далі, але зараз гарно. Я хочу зазняти отакі вазонки в цьому готелі, де ми жили, і вони дуже такі великі, знаєте. Для мене то вразило, і що навіть нема сухих гілочок. Вони такі живі. Бо вдома вони щось сохнуть, а тут, от бачите, які живі. Такі так якби щойно посаджені. Нема обсохлого, нема нічого. Тут інакший клімат, і вони дуже добре ростуть. То я дивилася скрізь. І по дорогах, і там десь, ще там ми бачили, в центрі багато їх виси. І всі вони ось такі. Гарні й пишні. О, і ще один. Подивіться. То просто чудо природи. Щоб такий гарний був.
Я ще хочу показати вам басейн. Це є басейн в цьому готелі, в якому ми зупинялися. Ось так воно все кругом виглядає. Ми що вчора йшли в басейні, вже не дійшли. Вже були замучені і ми вже лишилися у номері. Але тут дуже гарно, тут було так людяно, ми сюди заходили, дивилися, тут стільки народу було. І басейн дуже, дуже файний. Водичка така чистесенька і басейн такий доглянутий. Добре доглянутий. Ось так. І лежаки можеш собі полежати, покупатися. Гарно зроблено. Це все, що було на перший день. Історія ще буде далі.